і виставили вулик. Ну, перший досвід був такий, що коли я поставив корпус цілий всіх рамок, да, поставив, ну, на той час не було взятку, було прирост. Після акації був такий провал, затища. Бджоли, ну там ми побачимо далі, коли ми будемо. А ну-ка, давай далі. Я що тут є, мої матеріали. От. Ось рамка. Та саме в такому вигляді, вже в готовому. Ой, наступний слайд. Ось оцей момент, про що, да, і ще що перед цим, так сказати, що підштовхувало. От рамка примітив. Зараз, а ні, тут вона, це не той кадр, трошки, ну яка різниця. Було такий момент, що гола рамка, після відкачки я щось зруйнував, так стільник поставив голу рамку. Просто так, корпус ліж би наповнити, бо треба. І вони відтягнули такого вигляду стільник, як оце ми бачимо, да? Дикий. І там, а ну давай наступний слайд попробуємо. Може там ще. Ні, це не той момент. Давай назад. І те саме. Відбудували такий стільник. І тут у мене була ще проволока натягнута, отак V-образна зі загами, да? Такими. Проволока натягнута. Я коли дістав цю рамку, я подивився, ну, цю не синістицю таку. І дивлюсь, що тут, що не так. Бджоли молодці, вони роблять свою справу. Вони відбудували стільник. Отакі язики від. А проволока, дивлюся на неї, вона зайва, вона мішає, вона зайва тут в цьому випадку.